Вокальний ансамбль «Книжки Вчанка» існує майже 10 років. Його керівник Олексій Радецький розповідає, усі хористки безмежно закохані у творчість та українську пісню і цим живуть. В нашому колективі 15 учасників, всі люблять українську творчість, всі люблять українську пісню. Хто має десь якісь свої домашні клопоти, справи, всі залишають, щоб прибігти на тих півгодинки на ту репетицію. Книжки Вчанка стала учасницею першого міського фестивалю ветеранських хорів. Фестиваль проходив у Хмельницькому будинку культури, концертну програму відкрив колектив «Ретро». Хор «Ретро» культурно-мистецького центру «Ветеран» має довгу історію. Свою творчість співаки дарують слухачам 12 рік поспіль. Майже з перших днів у колективі сьогодні вже 80-річна Мальвіна Савчук. Жінка зізнається, без пісні свого життя не мислить. Попри те, що музичної освіти немає, співає із самого дитинства. Перший раз я вийшла на сцену в 10 класі в школі. Я співала роман Сантаніди з Івана Сусаніна. І мені керівник сказав: «Мальвіна, твоє майбутнє – це співати». І не вийшло. Вийшла заміж, діти пішли, але співати не переставала. Колектив у нас незвичайний. Ветерани всі і різного віку є. Ну, як маю в виду, ветерани різного віку. Всі співучі, всі голосисті. Надзвичайно хороший колектив, добрий, щедрий, ніжний. Всі за один за одну. Ми, наприклад, старі люди, дуже любимо спів. Я, наприклад, поклонник хору «Ретро». Це хор різнопланова палітра. Я пам'ятаю і Шуберта, і серенаду, вони співають молитву. Прекрасний репертуар. Як від такого свята відмовитись? Мій хор виступає тут надвечір'я. А так як я на больничну, то я прийшла просто послухати їх. Не можу сьогодні я виступити, а хоч послухаю, подивлюся. Ідея провести фестиваль належить керівникові ансамблю «Ретро» Михайлові Люшні, який до того 10 років організовував обласний подібний захід. Учасниками першого міського фестивалю стали 5 колективів. В нашому місті у нас тільки 3 ветеранські хорові колективи, і в Книжківцях вокальна група ветеранська. І ми запросили на сьогоднішній день здиражні ансамбль ветеранський, своєрідний кожен, колектив цікавий, репертуар цікавий. Міський фестиваль ветеранських хорів обіцяють зробити щорічним. Ольга Нісмянова, Ірина Митюк. Новини міста.